Своє життя Валентина Степанівна присвятила туризму. Вона 45 років проводила екскурсії Запоріжжя та на теплоході річкою Дніпро. Проте з 2014 року пані Валентина розпочала активну волонтерську діяльність. Жінка згадує, щойно на Україну посягнув ворог, відразу взялася допомагати армії. В мене батьки були на війні, і мама, і тата. І це дуже така тема, яка ріже мене. Це дуже, як пройшло по життю. Тобто війна, треба щось робити. Спочатку Валентина шила для військових подушки та матраци. Згодом навчилася плести і маскувальні сітки. Волонтерка ділиться, робить їх в особливій техніці. Цю технологію розробляла моя донька, вона технолог жіночого одягу, і вона вирішила, щоб сіточка повинна бути легкою і як можна більш підходила під рельєф і під колір території. До діяльності пані Валентини почали долучатися і її подруги та знайомі. З часом про них дізналися в місті, тож охочих допомагати побільшало. На сьогодні у волонтерському штабі працює понад 30 жінок, які плетуть маскувальні сітки практично без зупинки. Тільки з 24 лютого, як ми почали плести, ми сплели більш як 2500 квадратних метрів сітки. 2500. Це можна накрити Дніпро ГЕС. Це можна накрити наш проспект повністю нашою сіточкою. Всі сплетені сітки пані Валентина передає на фронт, аби наші захисники та захисниці могли маскуватися від ворога. Також у Запоріжжі є волонтерки, які печуть для військових пиріжки та варять борщ. Крім того, є й ті, хто відвозить допомогу на передову, опікується вимушеними переселенцями та фасує гуманітарну допомогу. Ні, не важко. Ми на фасовці, ми не розвантажуємо машини. Ми посилюємо можливості. Треба й комусь і в тилу допомагати, якусь роботу робити. Треба ж і ці набори фасувати, і десь щось треба. В одному з найбільших благодійних центрів міста зареєстровано 420 волонтерів. З них 70% – жінки, зазначили співробітники фонду. Наші жінки бажають бути задіяні у всіх сферах волонтерської діяльності «Карітас», і ми їм в цьому не відмовляємо. Вони на рівні з чоловіками співпрацюють і допомагають. Вони ментально налаштовані на взаємодопомогу, на допомогу тим, хто у потребі. У тилу ніхто не ділить роботу на чоловічу та жіночу. Тут кожен допомагає, як вміє та може. Все заради того, аби наблизити нашу країну до перемоги. Ірина Бондар, Ілля Герник, телеканал МТМ.